І сміх, і сльози. В Українському театрі драми та музичної комедії пройшов вечір одноактної драматургії. Миколаївський глядач мав змогу побачити одразу два спектаклі – «Льовушка» та «Лист Бугові», поставлені за оповіданнями Анатолія Крима. Дві прозові розповіді про таке собі єврейське щастя. Творці спектаклю обіцяли, що глядачі зможуть і посміятися з тонкого гумору, і поплакати від зворушливих зізнань героїв. Чи так воно? Дивіться далі. Для Українського театру вечір одноактівок – своєрідний експеримент. Однак театр, розповідає його директор, ніколи не боявся нових форм. Експериментувати взялися видатний режисер Ігор Славінський та письменник Анатолій Крим. Саме два оповідання останнього і втілилися на сцені. Ми не ставили драматургію, ми ставили розказ, прозу. Сложно це? Сложно. Но это интересно очень. Для меня, во всяком случае, это очень интересная работа. Ну и потом материал роскошный. Для меня было неожиданно, но вы знаете, режиссер действительно виртуоз, потому что он поставил рассказы, практически не выбросив ни одного слова. Для Українського драмтеатру робота з Ігорем Славінським вже добра традиція. Тут з успіхом пройшли його спектаклі «Фіктивний шлюб» та «Нелегалка». Тепер взялися освоювати нові прозові форми. Два різних розкази, два різних спектакля, але об'єднані одним – умінням сосуществувати в обществі, знаходити общий язик між поколіннями і між різними національностями. Ми одні і ті ж. Перша історія розповідає про причинного єврея, що втратив на війні родину. Аби відсвяткувати єврейський Пейсах, він пише листа до Бога. Однак лист, який годилося у повоєнні часи, потрапляє до рук міліції. Проте Бог таки почув прохача, хоча й у досить неочікуваний спосіб. У другій виставі дія обертається навколо хлопця – Льовушки. Напівукраїнця, напівєврея. Протягом свого життя той намагається зрозуміти, чому ворогують його бабусі, а також який він – Бог. Його шукає і в єврейській синагозі, і в православній церкві, а врешті знаходить усі відповіді у власному серці. Обидві історії дуже зворушливі. В обох, попри усі негаразди та складнощі, перемагає добро та людяність. А це погоджується із творцями вистав глядачі найголовніше. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».